У червні 2016 року визначили переможців першого етапу проєкту бюджету участі. До кінця 2017-го всі автори-переможці мали можливість реалізувати свої ініціативи. Але так швидко втілити у життя вдалося далеко не всі проєкти першого етапу. На початку вже цього року міська влада почала підбивати підсумки та презентувати реалізовані ідеї. Один із багатьох проєктів – 41-й будинок на вулиці Матроській. Будинок звели у післявоєнний час. За 70 років дім, звісно, не помолодшав і вже просів у конструкціях. У рамках бюджету участі оновили фасад будинку та прикрасили розписом в українському стилі. Це гарні будинки, які колись строїли, будували полонені німці. І вони добре збудовані, і ще не один, не десятиріччя можуть нам послужити. От. Тільки треба хазяйську руку приложити. Звісно, сроки достатньо були такі жорсткі. Ми поставили собі дуже амбіціозні цілі – за один рік провести і голосування, і реалізувати всі проєкти. К сожалению, у нас не вийшло реалізувати всі проєкти на даному етапі, але от сей час ми вирішили показати ті проєкти, які реалізовані, самые интересные проекты для того, чтобы все мы увидели, что если есть идея, если есть желание, если есть силы, то любой проект можно реализовать.